стосується одна з найактуальніших суспільних проблем всіх часів, всіх народів. Повною мірою це стосується і України, для якої корупція стала чинником, що псує наш міжнародний імідж, гальмує економічний розвиток та певною мірою навіть загрожує національній безпеці. Тож команда телеканалу «Рада» вирушає на вулиці міста, аби дізнатися у пересічних громадян, чи доводилося їм стикатися з проявами корупції у повсякденному житті і в яких ситуаціях. Я просто об этом не задумывалась. Наверное, может быть, да. Она уже въелась так, что уже невозможно что-либо сделать. Побутова коррупция в нашей стране, я так понимаю, больше за все. Поликлиника раньше, зараз уже меньше. Зараз меньше, небагато. Мені здається, в медичних університетах іменно, можливо, і в юридичних. Чомусь мені так здається. Я закінчую зараз медичний коледж, перший київський медичний коледж, але там корупції немає. Це така дрібна корупція. Це медицина, освіта. Ви можете мені повірити, вона зараз в рази менша, ніж була до 2014 року. В рази менше. Корупція у нас в країні скрізь, везде і всюди. І при владі, і в прокуратурах, і в поліціях, і в судах, везде на світі. Поки що ні, слава Богу, милого. Так, доводилось стикатися з таким моментом. Це не дуже приємний момент. Були такі ситуації, коли потрібно було зробити якусь медичну справку, аби обійти там якісь моменти. От так, як у нас пари зранку, і це дуже дійсно важко, дуже важко. Тому що ти, якщо пропустив, тобі важко потім надолужити усе це. І доводиться купувати там деякі аналізи, деякі справки, ну, щоб не пропускати пари. Так, на даний момент корупція дуже поширена в нашій країні, що дуже засмучує на самом ділі. Якщо взяти, в мене є менша сестричка, якщо взяти, щоб її відвести в садочок, потрібно було дати хабаря, щоб її взяли. Тому що на даний момент всі скажуть, що в нас вільних місць немає, а щоб потім дитина пішла в школу по новим законодавствам, то потрібно пройти садик, а потім вже й в школу. Ви знаєте, з корупцією так. Стикалися неодноразово, звичайно, ось. Але є такий момент, мені так, на мою точку зору, більш психологічний. Ось що. Перш за все, малі заробітні плати. Другий момент, людина не здатна прожити на той мінімум, який виділяє держава. І третій, що не менш досить такий конкретний і важливий момент, це те, що ми не в стані оплатити те, що на даний момент є. Це є і комунальні послуги. Це є і рівень життя людей просто. Ми не беремо навіть Київ як столицю України. Ми беремо регіони, я сам із Західної України, і розумію, які там заробітні плати низькі. Корупція є однією з основних перешкод побудови демократичної, соціальної, правової держави. І зараз Україна має унікальний шанс змінити ситуацію, ухваливши необхідні закони. І, зокрема, щодо викривачів корупції. Люди отримують чіткі сигнали і розуміння того, що повідомити про здирництво, вимагання хабаря або інші послуги набагато вигідніше, ніж замовчувати ці обставини. І це лише один шлях подолати цю багатоголову гідру корупцію. Мені тільки залишається побажати, аби законодавці, урядовці та громадяни України об'єдналися у цій боротьбі.